Під час підготовки до школи однією з актуальних проблем залишається проходження медичного профілактичного огляду. У Тернополі на сьогодні 35% дітей отримали медичні довідки. Чи задовільним є фізичний стан дітей? Дивимося далі. Цьогоріч школярі обов'язково повинні пройти 7 спеціалістів. Медики кажуть, за останні роки здоров'я маленьких тернополян суттєво погіршилося. Зокрема, це стосується проблем із зором, поставою та ендокринною системою. Починаючи від січня місяця, батьки мають можливість спланувати і спокійно пройти той медичний огляд, і він на протязі року буде дійсний. Якщо в карточці є запис спеціаліста, він дійсний на протязі року. Діти мають дуже велике навантаження на очі. Дуже багато йде проблем в окуліста. Дуже багато проблем є в ортопеда. Це діти, які ще не пішли до школи, вони підуть до школи, вони будуть мати і важкі портфелі, і не завжди зручні парти, і на жаль, це так само проблему погіршує. Досить багато проблем в нас виникає в ендокринолога. З'являються такі проблеми, тому що раніше на профогляді ендокринолог діток не оглядав, але враховуючи, що у нас ендокринологічна патологія росте, ендокринолога включили в обов'язкових лікарів, яких діти проходять під час профоглядів. Щодня лікарі дитячих поліклінік приймають від 50 до 80 дітей. Батьки скаржаться на довгі черги. Кажуть, спеціалістів мало, тож пройти медогляд за один день майже неможливо. Дуже великі черги, дуже довго чекаємо, особливо до ортопеда, тому що ми маємо проблеми, ми плоскостопі. Дуже довго чекаємо. Та й до всіх лікарів дуже довго чекаємо. Десь 2 години, інколи 2 дні. Можна і за півгодини, якщо немає людей, і це, наприклад, зробити середина літа. Але всі чомусь відтягують на серпень, тому так виходить. Ми самі винні. Подивіться на чергу, звичайно, важко. Якби було більше, може, по 2-3 лікаря кожного, то було б легше. Я перший день, я не знаю, скоріш за все не встигну, багато дітей, черга путається. Вона йде в 2-й клас, але треба для довідки, треба прийти. Так, кожного року. Я проходжу, наприклад, з нею просто так, а з сином старшим треба кожного року проходити, бо він має дитячу інвалідність. Цілий день. Бо до 12-ї точно будемо тут стояти. Постійно стежимо і п'ємо вітаміни, перевіряємося в ендокринолога, і аналізи все здаємо. Ну, та стараємося стежити. У нас діти, потоки дітей, які хворі і здорові, розділені. На 2-му поверсі йдуть діти, яким треба подивитися профілактично. Це будуть діти інваліди. Якщо тут йдуть інваліди, то вони йдуть по спеціальному пропуску. Бачите, між дверима є ще двері. Значить, вони не стоять практично в чергах, вони йдуть сюдою. Діти, які йдуть в школу. І діти, які направляли, якщо є, наприклад, якась патологія, то їх треба дивитися на протязі року перед школою, оздоровлена, там вирішити, звільнена дитина від фізкультури чи ні. Це також йде, йдуть сюдою. Діти, які хворі, їх є 2 кабінети ЛОР на 5-му поверсі, де обслуговуються тільки хворі діти. Зараз, в даний момент, в зв'язку з відпускною компанією, з тим, що від канікули хворих дітей менше, більше здорових дітей. І от вони... На протязі року треба тих дітей до школи, наприклад, 1-й клас подивитися. Но батьки в силу тих чи інших причин все відкладають на останні місяці. І тому зараз на серпень місяць дуже загружений. Ми прийшли на медогляд, не дуже задоволені, дуже мало спеціалістів приймають. Хоча б на сезон можна по 4-5 одної спеціальності лікарів, щоб черг не було. Ми стараємося часто робити медогляд, ми нашу дитину бережемо. Причина такого завантаження, як стверджують педіатри, батьки відкладають обстеження на останні дні. Профілактичні огляди проводять щомісяця, та зазвичай дітей приводять лише перед початком навчального року.